Сьогодні у Рівному стартував набір до нової патрульної поліції. Тому біля міського будинку культури можна було побачити керівників області, міліції, чиновників, активістів, журналістів та, власне, кандидатів до лав національної поліції. Серед перших бажаючих потрапити до лав поліції вишикувалася черга. Переважно претенденти у поліцейські – це молоді особи, які закінчили місцеві виші та свідомо зробили цей крок у нове майбутнє. Всі претенденти на запитання, чому вирішили йти в поліцію, чітко відповідали – хочуть змін, набридло жити за корупційними схемами. Про це бажаючі могли запитати у вже діючих поліцейських, які приїхали у Рівне з сусіднього Львова. Зокрема, командир 4-ї роти 1-го батальйону управління Львівської поліції Роман Борисенко зауважив, що одне з головних завдань у Рівному – це моральна підтримка нових патрульних. Наша безпосередня місія – це підтримка тут нових патрульних, поділ інформацію з ними, ту, яку ми вже напрацювали, ту, яку ми пройшли вже ці етапи. Можливо, людям буде щось цікаве. Можливо, хтось боїться якихось моментів, можливо, хтось переживає за певні етапи. Можливо, хтось хоче спитати, де більше потрібно дати пріоритету, а де, скажімо, вже і так є з запасом. Ну, тобто, для людей це все цікаво. Особливо умови слід. 23-річна рівнянка Світлана є студенткою. Проте дівчина так зацікавилася можливістю вступити у лави поліцейських, що вона без вагань подала заявку. Враховуючи той момент, що рівень довіри до нової патрульної поліції вже 85%, я думаю, що не тільки рівняни, а й взагалі весь український народ, дуже сильно надіється. Мабуть, що хоче так само вже набридло жити в корупційній системі і хоче прийняти. Незадовго до початку заходу до парку з'їхалися бійці правого сектору. За словами керівника правого сектору на Рівненщині Романа Ковеля, вони заборонили з'являтися міністру в Рівному, оскільки за його наказом був вбитий Олександр Музичко, справа якого ще досі не розкрита. Попередили, що якщо він приїде, ми не допустимо його, що він представляв. Він не має бути прикладом для цих нових поліцейських, і що сам до того часу не сидить в тюрмі. Тому що він вбив, і до того часу ніхто не відповів за вбивство Музичка. По його приказу виконувалося це вбивство. І ці поліцейські мали б знати, що хто він і що він собою являє. Тому ми привели сюди бійців правого сектору, тих, що воювали, тих, що проходили вишкільні табори, для того, щоб показати всім сьогодні, що собою являє міністр Аваков. Як зазначають хлопці з правого сектору, пан Аваков про акцію у Рівному був попереджений ще у соціальній мережі Facebook. Тому завчасно готували лоток яєць, який мав зустріти міністра. Але чи то дійсно пан Аваков затримався у Києві по дуже важливих справах, чи той справді прочитав послання правих, невідомо. Але у Рівне на набір у нову поліцію міністр не приїхав. Причини відсутності ніхто із прес-служби УМВС у Рівненській області не пояснив. Натомість рівняни мали нагоду почути та поспілкуватися з шефом патрульної поліції Києва майором Олександром Фацевичем. Свій виступ полісмен розпочав на російській мові, однак кілька присутніх почали вимагати у нього розмовляти державною мовою. У результаті майор так і зробив. Сьогодні ми розпочинаємо набір патрульну службу. Будемо набирати 200 патрульних. В місті буде працювати 21 екіпаж. Для міста Рівно це досить багато. На даний час вже набрано десь близько 160 заявок. Чим більше молодь буде подавати заявок, тим кращий, більш якісний буде відбір. Це дуже буде залежати тільки від вас. Більше буде заявок, краще буде відбір. Прийматимуть документи до 27 жовтня. Потім відберуть найбільш гідних, які складатимуть тести та нормативи з фізичної підготовки. Навчання розпочнеться у грудні та триватиме 2,5 місяці. А вже наприкінці лютого поліцейські вийдуть на патрулювання вулиць. Ярослава Зятик, Віктор Терещук. У ритмі подій.